Флебодія 600. Лікуй геморой без жодних «ой». На 4 окремі законопроекти можуть поділити питання фінансування допомоги для України, Ізраїлю, Тайваню та про пріоритети національної безпеки. Про це сказав спікер Палати представників Сполучених Штатів Америки Майк Джонсон. За них мають проголосувати до кінця тижня. Зокрема, законопроєкт про пріоритети національної безпеки включатиме арешт російських активів та їх використання для допомоги Україні, надання допомоги у кредит, нові санкції проти Ірану та заборону TikTok у Сполучених Штатах Америки. А от Білий дім оголосив, що виступає проти окремого законопроекту про допомогу Ізраїлю без допомоги Україні. Про це сказала на брифінгу прес-секретар Білого дому Карін Жан-П'єр. Вона сказала, що ми не приймемо окремий законопроект про допомогу Ізраїлю. За словами Жан-П'єр, окремий законопроект не допоміг би Ізраїлю та Україні. Це фактично затримало б необхідну допомогу. Вона також закликала Палату представників прийняти законопроект про допомогу Ізраїлю, Україні та Тайваню на 95 мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки. Раніше під час брифінгу речник національної безпеки Джон Кірбі заявив, що Білий дім проти окремого законопроекту, який діятиме лише щодо Ізраїлю, який пропонують. Ну, ми бачимо так, що далі протистояння республіканців і демократів триває, і щось нам підказує, що не вийде знову ж таки домовитися і проголосувати таку необхідну, в першу чергу, допомогу для наших Збройних сил України. Тому що, нагадаю, вкотре вам, Білий дім також офіційно взяв на себе відповідальність, що з Авдіївки нашим оборонцям довелося вийти саме за відсутності снарядів від наших союзників. Тобто не було проголосовано допомогу Україні. Така ж сама ситуація подібна зараз і біля Часового Яру. Це західніше від Бахмуту, тому що там ворог шаленими силами та засобами намагається наступати. І, відповідно, знову ж таки, бракує в першу чергу артилерії. Щодо, власне, того, що від Зеленського відповідають на удари по НПЗ. Нагадаю вам, що очільник Пентагону Ллойд Остін сказав, що нехай Україна шукає інші об'єкти для ударів, тому що по НПЗ бити не варто. Вони впливають на світові формування цін на нафту. Так от, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба не бачить зв'язку між ударами по нафтопереробних заводах у Росії та ймовірними проблемами на глобальному ринку енергоносіїв. Про це він сказав в одному з ефірів українського телебачення. Таким чином, він відреагував на попередні заяви міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна. Кулеба зазначив, що Остін дуже великий друг України, який багато для нас зробив. Але от у цьому питанні, чесно, я не бачу причинно-наслідкового зв'язку. Коли в Росії вибухає нафтопереробний завод, ми бачимо появу проблем на російському енергетичному ринку. Але я не бачу проблем на світовому. У нас через відсутність батарей Петріот росте перелік загиблих мирних громадян. Це нікого не хвилює, нагадав Кулеба. Міністр також вказав на те, що удари Росії по українській енергетиці призводять до знеструмлень цивільних в Україні, а українська протиповітряна оборона потребує підтримки. Цитуємо далі міністра. Треба мислити своїми інтересами. Якщо партнери дають батареї Петріот завтра, але просять не робити певних речей, тоді є предмет для розмови. А якщо ми не маємо цих батарей, не маємо пакету допомоги і при цьому нас просять щось не робити, тоді немає предмету. Тоді про що говорити? Тоді кожен виживає як може, сказав Кулеба. Водночас Росії вдалося відремонтувати деякі з ключових нафтопереробних заводів. Про це повідомляє агентство Reuters. Зокрема, це стосується Рязанського заводу, що належить Роснефті, який повернув в експлуатацію установки первинної переробки нафти, а також Куйбишевський НПЗ. Водночас, за підрахунками Reuters, загальна потужність НПЗ, що потрапили під атаки українських дронів, скоротилася з 90 тисяч тонн на добу із приблизно 123 тисяч тонн на добу раніше. Ну, от бачимо, це справді відчутно вдарило по нафтопереробній галузі, а тут читаємо слово синонім «гроші Путіна на війну». Одночасно, міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон заявив, що на відміну від Ізраїлю, якому Лондон допомагав збивати іранські дрони минулих вихідних, його держава не може допомогти Україні, щоб уникнути прямого зіткнення військ НАТО з армією Російської Федерації. Те ж саме сказав і Джон Кірбі. Бачимо, що якось відрізняють вони демократію, цивілізований світ і намагання боротися за свою свободу в Ізраїлі і в Україні. От вони переживають. А те, що Іран теж може бити і
збільшувати ескалацію. Чомусь союзники, нагадаю вам, це Франція, Великобританія і США, які, власне, збивали величезну кількість ракет ще на підльотах до Ізраїлю, не на територію Ізраїлю, до речі, а над іншими країнами, в них там проблем немає.